Всім привіт. Дякую, що підключилися на цю сесію. Я радий, що в мене є шанс виступити. Я колись працював в соцсерві, тому завжди радий побачити моїх старих друзів і зустріти нових. У мене презентація з минулих конференцій. Я не маю якоїсь окремої темплейту для цього, тому тут логотипи конференції може бути. Сьогодні я буду розказувати про Azure SQL Data Warehouse, такий початковий рівень, що це таке, як то виглядає, для чого потрібно. І для того, щоб розпочати, я хотів би спитати, чи має хтось вже досвід роботи з Azure SQL Data Warehouse. Можете якісь плюсики може поставити, щоб я побачив. Так, може хтось має досвід. Хтось вже має. Може хтось вже бачив або працював SQL Server Parallel Data Warehouse або Analytic Platform Systems. Теж можна плюсиками. Ну і хтось, може, більшість працювала з SQL сервером, звичайним SQL сервером, може, 16-ї навіть версії. Ой, Ігор, молодець. Добре. І може хто ще знає, працював або знає, як працює HDFS файлова система, Hadoop. Взагалі розподілення. Плюс-мінус. Окей. Ну, добре. Як люди знайомі з технологією. Дякую. Дякую. Тоді далі. Про мене. Я працюю як Data Warehouse Business Intelligence консультант в Польщі. Маю нагороду Microsoft Data Platform MVP. І в сертифікації Data Management Analytics і Cloud Platform. Є лідером львівської SQL Server User групи, спікерю на SQL Saturday та інших конференціях, але більшість SQL Saturday. І організовую SQL Saturday в Львові. То до нас ходить і на мітинги та на конференції був у 2015-му, той мене знає. Там мої контакти, якщо будуть питання, можете присилати. Про що будемо розказувати? Сьогодні будемо говорити, які проблеми з скалюванням маємо в SQL сервері, які маємо опції, щоб збільшити потужність серверу і системи. Що таке Azure SQL Data Warehouse, його архітектура, для чого він найкраще підходить, як завантажити дані, які опції маємо, ну, також про прайсинг і обмеження. Коли ми робимо скейлинг SQL серверу, ми завжди робимо з регулярним SQL сервером, звичайним SQL сервером, ми маємо тільки опцію скейл-ауту, тобто коли ми додаємо більше CPU, memory або диску, як SSD може, їх кількість більше, об'єднуємо в рейди і підвищуємо потужність сервера як одного боксу. Але коли ми маємо ліміт, бо в один бокс ми не можемо запихнути дуже багато CPU, memory і IOPS-у, і також наші query, наші запити, workload, вони завжди як можуть використовувати, вони шерять ці ресурси, ці CPU, memory, IOPS, ми не можемо сказати, що одна query користала тільки одне ядро. Як ми можемо сконфігурувати, але ці обмеження будуть працювати для всіх query, вони не будуть працювати для якогось конкретного query або якогось конкретного workload-у. Тому, якщо ми маємо одне велике query, воно завжди буде користувати всі CPU, memory, IOPS і заважати іншим query. І ми не можемо сказати, щоб, якщо ми робимо аналітичні query для агрегації якогось показника,
Ми не можемо сказати. Ми, воно буде працювати на одному сервері і не зможе розпаралелити цю роботу, щоб, наприклад, для одного магазину воно калькулювало на одних ресурсах, для іншого магазину на інших ресурсах. І як порішали Big Data в світі, вони використовують кілька нод. Вони як Hadoop, він має декілька комп'ют-нодів, або Spark теж має декілька комп'ют-нодів, і він паралелить всю калькуляцію на декілька джобів, і кожна джоба працює на окремих ресурсах, має своє CPU, своє memory і диски. І завдяки цьому воно виконується швидше, бо паралельно калькулюється на декілька нодах з окремими ресурсами, а потім об'єднується результат тільки. І і коли ми робимо scale-out, тобто додаємо більше ресурсів в один бокс, в один сервер, то SMP архітектура, і коли маємо декілька нод і паралелимо джоби на декілька нодах, то маємо MPP архітектура. SMP, то такий summary, тобто SMP Symmetric Multiprocessing, ми маємо кілька CPU, memory, і всі, весь workload, який маємо на тому сервері, він шерить всі ресурси. Для того маємо там черги якісь, локи, очікування, які допомагають нам менеджити це. На MPP, Massively Parallel Processing, ми маємо окремі ноди, і наша джоба може, окрема джоба, використовує свої ресурси і не заважає іншій джобі, завдяки чого швидше опрацьовується велика кількість даних, великий об'єм. Таке введення в скалування up і скалування out, які маємо опції. І сьогодні ми будемо розмовляти про MPP архітектуру. SQL Server має свою версію MPP, то, як раніше то називалось, SQL Server Data PDB Parallel Data Warehouse, але зараз воно ребрендинг був і називається Analytics Platform System. Це таке апаратне програмне рішення, яке приконфігурується для якогось навантаження, для якоїсь кількості даних, терабайти, петабайти, для великої кількості даних, і постав якийсь HP або Dell, збирає шкафчик у себе на заводі, а потім Microsoft спеціалісти конфігурують SQL Server Parallel Data Warehouse версію і поставляють до кастомера. Але це коштує дуже багато грошей. Мінімальна конфігурація там стартує від 600 тисяч доларів. І не всяка компанія може то собі дозволити. Але зараз все змінюється, бо маємо хмуру, маємо Azure, і можемо дозволити собі користуватися MPP архітектурою не без якихось експенсів дуже великих, сотні тисяч доларів. Azure SQL Data Warehouse то якраз і є MPP версія SQL сервера в Azure, то Azure як платформа за CRS, тобто нам не треба ніяких віртуальних машин, не треба нічого інсталювати, конфігурувати. Просто створюємо новий сервіс в Azure і починаємо працювати з сервісом. Можемо завантажувати дані, створювати таблички, писати квері. І нам не треба думати за те, що там якийсь апдейт поставити, щось сконфігурувати правильно, неправильно на рівні сервісу або операційної системи. Про бекапи не треба турбуватися, все вже менеджиться на боці Azure. Azure SQL Data Warehouse має розподілені комп'ют та storage ресурси, і вони окремі один від одного. Тобто ми можемо скалувати обчислювальні ресурси та storage окремо один від одного, і то не залежить. Це дозволяє нам робити швидкий scale-up і scale-down за хвилини. І що найкраще в цьому, це дозволяє нам робити pools compute ресурсів. Тобто, якщо ми не маємо 24 на 7
workload-у, тобто бізнес не потребує працювати 24 години на добу. Ми можемо робити пауз на наших комп'ютер-сорсів і залишити дані, тобто не видаляти, а залишити дані на сториджу, зробити тільки пауз ресурсів і не платити за комп'ютер-сорси, тільки за сторідж. Це дуже вигідно, бо вночі нам не потрібно, може, наше сховище даних. Для того можемо зробити пауз і платити лише за сторідж, а в день знову зробити старт, і користувачі продовжують працювати. Azure SQL Data Warehouse базований на SQL сервері, тому він підтримує T-SQL. Тобто ми можемо використовувати ті знання, які ми вже маємо з звиклим SQL сервером, і працювати з цим можемо стартувати без якогось спеціального навчання. Але так як це MPP архітектура, не всі команди T-SQL підтримуються, не всі операції, бо є проблема, як то реалізувати в MPP архітектурі. Тому ми звернемося до цієї теми в обмеженнях, в секції обмежень. І також ми можемо використовувати дані з інших середовищ, як Azure Blob Storage або Azure Data Lake, то такі клаудні сториджі, як файловий share, фолдер, де можемо зберігати якісь файли текстові з розподільниками і підконекчуватись до них з Azure SQL Data Warehouse, і можна завантажувати дані з них або... польські слова. Або використовувати їх як external tables, тобто не треба дані завантажувати в якісь таблички, а просто використовувати, джойнити ці external tables як звиклі таблички. Це все, хто працював з SQL Server 2016 і працював з Polybase, тому знайома ця термінологія external tables, що можна підключитися до зовнішнього Hadoop кластеру і робити join табличок SQL Server з табличками з Hadoop. Azure SQL Data Warehouse зараз не підтримує Hadoop кластеру, але підтримує Blob Storage і Azure Data Lake. Чим відрізняється Blob Storage і Data Lake? Що на Blob Storage має обмеження на швидкості читання та кількості даних, які можна там зберігати. Azure Data Lake теоретично не має обмеження кількості даних, там можна зберігати сотні петабайт даних, і воно дуже скалується, але для użytkownika, для юзера, то не є проблема, бо для нього це виглядає як звичайна файлове, фолдер. Як звичайний фолдер, де зберігаються якісь файли структуровані або не структуровані, відео, аудіо, можна зберігати що завгодно, і для нього це виглядає як просто фолдер. Він не бачить, що там під низом якийсь великий Hadoop кластер HDFS. І це зручно для дуже великих проєктів, коли маємо дуже багато даних, ми їх зберігаємо в Azure Data Lake, а коли треба щось проаналізувати, ми просто використовуємо якийсь аналітичний сервіс і робимо аналітику. А в Data Lake просто зберігаємо всю історію даних, які маємо, всі-всі-всі дані, які маємо. От. Далі поговоримо про архітектуру. Azure SQL Data Warehouse має дуже просту архітектуру. Маємо одну контрол-ноду і маємо compute-ноді. Так само, як в Hadoop маємо теж контрол-ноди і worker-ноди, але тільки в Azure SQL Data Warehouse маємо одну контрол-ноду. Не може бути декілька контрол-нодів, але ми можемо мати декілька compute-нодів, які підконечені до єдиного сториджу, blob-сториджу. Всі запитання, які приходять, всі коннекшени, які приходять до Azure SQL Data Warehouse, вони приходять до контрол-ноди, або коли треба завантажити дані, ми теж коннектимося до контрол-ноди. І потім контрол-нода бачить запит, вона робить оптимізацію запиту, виконує дизайн execution плану і посилає паралельний execution план до compute-нодів.
щоб кожна нода виконала своє навантаження. Кожна нода має також сервіс DMS, Data Movement Service. Data Movement Service відповідає за те, що перекачує дані між нодами, між контрол-нодами, між комп'ют-нодами, бо якщо у нас джоба потребує якісь дані, які не маємо на комп'ют-ноді, от цій, то дані будуть перевантажені з іншої комп'ют-ноди, і для того DMS потрібен на комп'ют-ноді теж. На кожній ноді ми маємо використовується звичайний SQL DB. І коли ми завантажуємо дані в наш кластер, кожна табличка вона розділюється на 60 партицій, 60 частинок. Не партицій, а частинок. І ці частинки вони діляться порівну між усіма контрол-нодами. Кількість цих частинок завжди захардкоджена, їх 60, не можна змінити. Це архітектурно так зроблено для того, щоб можна було дуже швидко робити скейлинг кластеру. І тому, якщо маємо, наприклад, 4 ноди, ми маємо по 15 частинок. Частинки називаються distribution. Кожен distribution – то окрема SQL база даних. І от коли завантажимо якусь табличку, вона ділиться на 60 частинок і зберігається в такому дистриб'юшені. Логічна архітектура, тобто ще раз повторимо, що маємо storage, маємо комп'ют-ресурси, які складаються з контрол-ноди та декілька комп'ют-нодів. Ми можемо робити scale-up. Якщо потрібно більше ресурсів для якогось агрегації або query одного, або декілька query, ми можемо збільшити кількість комп'ют-ресурсів і швидше обчислити то. А пізніше зробити scale-down і платити менше, тільки заплатити, наприклад, за 1-2 години праці більшого сервера, а потім платити менше. Це дуже зручно, коли треба робити якісь ETL-і або ELT. Треба завантажити, обчислити велику кількість даних. Ми робимо scale-up, робимо то швидко наш процесінг даних, а пізніше робимо scale-down і платимо менше. Коли нам не потрібний кластер, може ми його використовуємо тільки для процесінгу даних, ми можемо зробити pause і тільки платити за storage. Ми не платимо за комп'ют-ресурси. І коли потрібні ресурси комп'ют знову, ми resume наш кластер і можемо продовжувати працювати з ним. Distribution, дистриб'юції, на які ділиться табличка дані, як я казав, це SQL Database. І їх 60, які діляться порівну між всіма контрол-нодами. Алгоритми, які використовуються, або типи таблиць, які можуть бути в SQL Data Warehouse, то Hash Distributed Table або Round Robin Distributed Table. І то, як ви виберете якусь з цих типів таблиць, це дуже важливо для перформансу. Далі ми поговоримо детальніше про кожну з них. Запам'ятайте, що це дуже важливо, яку саме ви виберете для вашої таблички, бо це буде ефектити вашу швидку дію, як дані будуть швидко з таблички читатися і агрегації робити. Як виглядає distributed query? Query приходить на контрол-ноду. І контрол-нода робить паралельний план, execution plan, і відсилає на комп'ют-ноди. Комп'ют-ноди читають дані з дистриб'юції, роблять калькуляції, і результат калькуляції повертається на контрол-ноду. Контрол-нода агрегує результат і повертає користувачу або якійсь системі іншій. Це як працює distributed query. І тут має бути перше демо. Так. Почнемо з того, як створити новий кластер. Якщо ви знайомі з Azure порталом, то нічого тут такого складного не маємо.
треба створити новий сервіс, піти в databases, і тут маємо SQL Data Warehouse. Треба вказати лише ім'я бази даних. Вказати сабскрипцію, яку вам потрібно використовувати, ресурс групу, який створюєте, кластер, і вибрати, як ми хочемо базу створити. Ми хочемо пусту базу створити і почати створювати свої таблички, імпортувати дані. Або ми можемо створити семпл. Семпл то буде AdventureWorks Data Warehouse. Тобто там вже будуть якісь дані, їх не дуже багато, але можна почати вивчати систему, як то виглядає, і як можна з нею працювати. Або можна зробити ресторінг з бекапом. Якщо у вас вже був якийсь кластер і у вас є бекапи цього кластеру, можна створити новий кластер, базований на даних з минулого. Можна вибрати, також треба вибрати сервер, який буде екологічний сервер в Azure, який буде виконувати коннекшени, обчислювати коннекшени, до якого можна підконектитись як звичайний SQL сервер. Він використовує Azure SQL сервер. Тобто, якщо ви вже працювали Azure SQL DB, звичайно, SQL сервер хмарі, то ви вже знайомі з такою концепцією, бо створюється один як entry point для баз даних, як SQL сервер, і там можна створювати декілька баз даних. Azure SQL Data Warehouse може використовувати вже існуючий SQL сервер, Azure сервер, і там можна тримати не тільки Azure SQL Data Warehouse, але й інші звичайні Azure SQL DB також. То вибираємо існуючий або створюємо новий. Вибираємо collection, який нам потрібно, і потім вибираємо performance, тобто level, скільки ресурсів ми хочемо для нашого кластеру. І також одразу побачимо, скільки то коштує. То можемо скалуватися від 100 юнітів до 6000 юнітів і одразу побачити, скільки буде коштувати за годину роботи. І потім тільки робимо create, то створює нам сервер. Я не буду створювати зараз, я буду використовувати існуючий свій. Що? Окей, питань ще нема. А, якщо нодів не може бути більше 60, тобто найбільше ми поговоримо про Data Warehouse Unity, що то таке, тобто про кількість ресурсів, які ми можемо використовувати. І от якщо ми подивимось на кількість ресурсів, які ми можемо вибрати, то кожна сотня юнітів – то одна нода. І максимально ми можемо мати тільки 60 нодів на теперішній час. Тобто більше не може бути фізично. Ну і це якраз зроблено для того, щоб можна було скалувати і контролювати цей скейлинг. То, щоб робити його швидко, треба мати якийсь контроль і мати якісь обмеження. От. Коли ми заходимо на наш кластер, який ми створили, тут ми можемо побачити інформацію про наш кластер, де він знаходиться, який дата-центр Azure, який ресурс-група, до якого сервер під'єднаний. Для того, щоб під'єднатися до сервера, не забудьте, що Azure SQL сервер потребує вказання, як розблокувати connection на фаєрволі. Того треба піти до сервера. І тут маємо firewall settings. От firewall settings треба додати або один IP-адрес, або діапазон IP-адресів, які потребують доступ до Azure SQL Data Warehouse. Так як він працює через public connection, то по HTTPS, але connection через public інтернет, тому треба
вказати в фаєролі діапазон IP-адресів вашої компанії, наприклад, щоб тільки користувачі з вашої компанії могли конектитись до нього. Це для того, щоб підключитися до нього. Тут ми бачимо, що можемо робити паузу нашого кластера, і тоді ми не платимо за наш комп'ютер ресурсів, тільки за сторедж. І потім, якщо ми використовуємо паузу, ми можемо зробити резюм, можемо зресторити або видалити. Можемо подивитися, які опції завантаження даних є. Тут він показує хмарні засоби, тобто Azure Data Factory або Data Platform Studio від RedGate. Можемо робити скейлинг нашого кластеру і подивитися, скільки ресурсів використовується в нашому кластері. Скалування дуже швидко, тільки вибрати, скільки юнітів нам потрібно, і зберегти результат, почекати 2-5 хвилин, щоб зробився скейлінг, і почати працювати. Коли робимо скейлінг, важливо пам'ятати, треба, щоб всі квері будуть відключені, тому треба дочекатися, поки всі працювання, всі калькулейшени закінчаться. Можемо робити моніторинг запитів, подивитися, які запити зараз є, скільки ресурсів використовується, подивитися, від кого запити і які саме запити. Подивитися query plan, тут буде query plan не графічний і не XML, а такий як табличка просто, які степи виконуються зараз, час виконання і статус. То якийсь таких простий моніторинг можна робити з порталу, можна підконектити з Visual Studio, можна з Power BI, щоб робити репорти, і також недавно додали в прев'ю Query Editor. Він також є в Azure SQL DB, не тільки в Azure SQL Data Warehouse. Тут треба просто залогінитись. І можна писати query вже тут. Це більше для адміністраторів. Можемо побачити результат. То це такі запити можна писати для адміністрування, щоб зробити запит до дневвішки, подивитися статуси, квері, навантаження. Можна і обчислювальні якісь агрегації тут пускати, але це такий інструмент більше для адміністрування і моніторингу, ніж для аналітики даних. Так, і зараз можемо підключитися, так? Окей, але думаю, як я підключусь, щоб не підключитись від сесії. Окей, я може перші якісь кроки покажу. Так. Без підключення. Там якісь квері буду пускати в веб-редакторі. Створити кластер новий ми можемо не тільки з порталу, але можемо з TSQL. Для цього просто треба підключитися до існуючого Azure SQL сервера і зробити create database. Але в addition вказати data warehouse, бо якщо просто вказати database, SQL database, то буде створений Azure SQL DB. То використовуємо data warehouse addition, COS objective, то кількість ресурсів, які потрібно, кількість юнітів, які нам потрібно для обчислювання. Вказуємо як DW і кількість юнітів, і вказуємо максимальний розмір бази, який потрібно. Тобто по замовчуванню, коли створюється база, то 10 терабайт. Якщо треба більше, то можемо змінити. Тобто так робиться скейлінг сториджу. Якщо потрібно більше, ми просто робимо alter database і max size змінюємо. Можна зменшити також, якщо кількість даних дозволяє.
Можемо також змінювати Service Objectives ті SQL. Робимо Alter Database, Modify, Service Objective. І це дуже зручно, наприклад, коли робимо якийсь load transform, використовуючи Data Factory, то в Data Factory там немає ніякої activity, щоб зробити scale up або scale down, але ми можемо викликати процедуру, storage процедуру, яка робить Alter Database, і робимо scale up, scale down. Це також можна використовувати для скелінгу Azure SQL DB. Бо, наприклад, для Azure SQL DB там немає в документації інформації, що можна модифікувати левел, використовуючи T-SQL, але це теж працює, можна використовувати. Ми то робимо, знаєш, що це працює. Можемо подивитися кількість юнітів, які використовуються зараз. Наш кластер. І в системі DMV-шки вони використовують такий префікс, як PDV. Тобто це каже нам, що система базована на SQL Server Parallel Data Warehouse. Багато було мігровано з цієї системи в хмару. Можемо подивитися версію або, що більш цікаво, інформацію кількості нод. Можемо подивитися, що зараз я використовую кластер Data Warehouse 200 юнітів. Це означає, що в мене дві compute ноди. І маємо одну control ноду і дві compute ноди. Кількість нод можемо перевірити, скільки ми маємо. Можемо перевірити дистриб'юцію, скільки ми маємо дистриб'юції. І тут можемо бачити інформацію ID дистриб'юції, ID ноди, name дистриб'юції і як позиція на як номер дистриб'юції на ноді. І тут можемо побачити, що всього маємо 60. Тут в distribution name тут бачимо, що максимальне value маємо. От more. Маємо 60, тобто 60 дистрибуцій більш-менш, і ці дистрибуції поділені по 30 на кожній ноді. То в мене 30 дистрибуцій на ноді 214 і 30 дистрибуцій на ноді 215. Якщо я зроблю скейлинг до 400 юнітів, то в мене буде тут по 15 на кожній ноді. Так, можемо перевірити, що система працює так, як написано, і це гарно. Коли ми створюємо таблички, вони дистриб'ютяться по двох типах дистриб'юції, можуть використовувати хеш дистриб'юшн. Коли ми створюємо табличку, ми вказуємо тип дистриб'юції. І коли ми використовуємо хеш дистриб'юцію, ми повинні вказати, по якому якої колумні, яке поле ми хочемо використовувати для того, щоб робити калькуляцію хешу. І записи, які мають однакове значення в цьому полі, буде однаковий хеш-код, і вони будуть зберігатися в тій самій дистриб'юції. Тобто, наприклад, якщо ми робимо хеш по полю продуктів, і у нас більше 60 продуктів, то записи з тим самим продуктом будуть зберігатися в одній дистриб'юції. І якщо ми робимо потім group by product, то у нас агрегація по продукту для кожного продукту буде використовувати свій окремий ресурс, бо воно зберігається на окремій дистриб'юції, окремій compute-ноді. І можна то зробити як буде виконуватись як паралельний план для кожного продукту, робиться агрегація, використовуючи свої ресурси, а потім повертається результат до control ноди і сумується, і повертається користувачу. Також по замовчуванню використовується кластер column store index. Для чого найкраще підходить хеш?
Хеш дистриб'юція найкраще підходить для великих таблиць фактів, бо у нас ми завжди робимо якісь аналітику на наших факт-таблицях. Ми там зберігаємо наші факти і групуємо їх по різних критеріях, використовуючи вимір. І хеш дистриб'юція найкраще підходить для таких табличок, бо ми робимо розподілені зберігання даних на всіх дистриб'юціях і на всіх контрол-нодах, і коли робимо агрегацію, то буде працювати швидше. Але треба більше затратити більше часу, бо вам треба вибрати найкраще поле, яке підходить для хеш-дистриб'юції. Треба вивчити ваші дані, подивитися, яка колонка більш за все використовується в Grubayer або в Joinах. Що ми маємо там в цій колонці більше ніж 60 унікальних значень, бо маємо 60 дистриб'юцій, і якщо маємо менше ніж 60, ми будемо використовувати лише частину 60 дистриб'юцій. Це означає, що ми платимо за екстра ресурси, але не використовуємо їх. Для того краще мати більше ніж 60 дистриб'юцій. І також, щоб там не було нулів. Бо для нулів ми маємо той самий хеш, і вони будуть зберігатися в одній дистриб'юції. Якщо у нас багато нулів, то у нас дуже багато рекордів буде зберігатися в одній дистриб'юції, а всі інші дистриб'юції будуть мати лише маленьку частку даних. Це називається data skew, тобто unbalanced зберігання даних, і на одній ноді ми будемо використовувати, у нас буде недостатньо ресурсів, бо ми маємо дуже багато даних distribution. Інші ноди будуть постаювати, бо вони швидко виконають свою процедуру, швидко свої джоби. Другий тип дистриб'юшену – то раунд-робін. В раунд-робіні просто вказуємо тип дистриб'юшена раунд-робін, і раунд-робін буде нам розподіляти дані по кругу серед всіх 60 нодів порівну. Він намагається поділити всі дані порівну і розділити їх на 60 дистриб'юцій, але він не враховує то однакові дані, не однакові, просто ходить як по кругу і кладе кожну стрічку в свою дистриб'юшн. Він найкраще всього підходить для вимірів, бо вимір це завжди, майже завжди це маленькі таблички, і то небагато даних. І завжди ми Dimension використовуємо з декількома табличками. Для того якби нема значення, чи у нас цей вимір на одній ноді разом з частиною факт-таблички, чи на різних нодах. Ми завжди будемо копіювати дані між нодами, бо факт-таблиці різні. І так як даних небагато в Dimension, то копіювання даних буде швидко. Якщо хто знає Azure SQL PDV або APS, або працював з Redshift на Amazon, то у них є таке поняття як Replicated Table. Replicated Table – то табличка, яка має свою кожну копію цієї таблички ви маєте на кожній compute ноді. Для того, якщо робиться якийсь join, не треба вже копіювати частку даних з іншої ноди, вона завжди є. Це дублікати даних, дублікую дані, бо ми на кожній ноді зберігаємо ту саму табличку, але так як Dimension маленькі, це так, не дуже великий ефорт для кластеру. Але це дуже допомагає з перформансом. На Azure SQL Data Warehouse ми не маємо replicated table, але вже на фідбек-сайті є інформація, що почали розробляти цю функціональність, і я думаю, так що до кінця року повинна бути. Зараз немає ніяких естімейшенів з цього, але повинна бути. І якщо ми використовуємо Dimension, то і завжди ми маємо невеличкі, тобто менше ніж мільйон рекордів, і тому найкраще використовувати heap таблички, бо кластер від колон store index. Тобто ми можемо, якщо наші тести покажуть, що використання кластер від колон store або звичайного row store індексу допомагає нашим квеям, так ми можемо створити. Але в більшості випадків heap
краще працює, бо кластер Columnar Index теж свої, як він працює, що вона є storage групи. Кожна група то біля, ну так, грубо мільйон рекордів. Для того, щоб група мала кращу компресію і перформанс, повинно бути в 1 мільйон рекордів в кожній групі. Якщо, ми маємо в дименшені менш ніж мільйон, то у нас буде якась одна група менш ніж мільйон, і не буде ніякої компресії ефективної. І перформанс буде заважати лише, щоб робити анкомпресію і вичитати групи. Але якщо маємо більше ніж мільйон рекордів, а краще 60 мільйонів, бо маємо 60 дистриб'юцій, тоді можна використовувати Columnar Index. Для того, щоб побачити, як от ми завантажили табличку і побачити, як використовується дистриб'юшн, ми можемо використовувати таку команду, як dbcc, pdv, show space user і назву таблички. Це нам покаже, скільки, як наша табличка розподілена між 60 дистриб'юцій, і покаже, як добре чи погано то зроблено. Round robin дистриб'юція також дуже гарно підходить для навчання. Якщо у нас є просто там факт таблички, dimension, і нам потрібно почати вивчати систему, і у нас немає часу, щоб знайти, яка колумна найкраще підходить для нашої дистриб'юції, можемо використовувати для великої таблички round robin, завантажити дані і подивитися, як вони розподіляться. Ну, вони не підтримують. Не може знайти. Не вийде показати дистриб'юцію. Але результатом цієї команди буде табличка, де 60 дистриб'юцій, і показано, скільки стрічок в кожній дистриб'юції зберігається. І якщо ми будемо дивитися для round robin таблиці, то у нас буде інформація майже порівну у всіх дистриб'юціях. А для хеш дистриб'юції це важливо теж для investigation, бо ми вибрали якусь колумну, запустили, створили табличку, завантажили дані, а потім можна використовувати цю команду, щоб побачити, як добре чи погано розподілилися між 60 дистриб'юціями дані. Так, повернемося. Так, швидко, що я вже розказав, то хеш-дистриб'юція калькулює хеш для кожній, для кожного рекорду, значення в колонці, і значення з однаковими хешами кладе в ту саму дистриб'юшн. Оптимально для великих факт-таблиць, треба дуже уважно дивитися, яке поле ви вибрали для дистриб'юції, і контролювати data skew, щоб не було, щоб використовували всі дистриб'юції і дані були рівномірно поділені між дистриб'юціями, щоб ви використовували всі ресурси, які у вас є, оптимально. І перевірити використовуємо dbcc, pdw, show space user, для того, щоб перевірити. Round robin просто бере і ділить по кругу дані між 60 дистриб'юціями порівну. Найкраще, щоб почати використовувати Azure SQL Data Warehouse, просто завантажений, і можна робити квері і вивчати систему. І для маленьких дименшенів, бо там даних невеликий розмір, воно поділить їх на 60 дистриб'юцій, на кількість нод, які у вас є. І якщо потрібно робити moving data між нодами, то буде швидко, бо маленький шматочок даних лише зберігається. І round robin завжди генерує data movement. Тобто якщо у нас використовується хеш дистриб'юшн, і всі дані потрібні для нашої агрегації, для нашого query зберігаються на одній ноді і в дистриб'юції,
то нам не потрібно копіювати дані з іншої ноди, і ми використовуємо лише ресурси однієї ноди. Не робимо data movement, не тратимо, не гаємо час на копіювання даних. Так як round-robin не зберігає ті самі дані в дистриб'юшені, тобто воно рандомно робиться, може бути, може ні, тому він завжди генерує data movement, коли ми робимо query, агрегацію query на якісь ефект таблички. Data Warehouse Unity. Data Warehouse Unity – це таке абстрактне значення, яке в собі поєднує CPU, memory і швидкість дисків. Так само, якщо працювали Azure SQL DB, маємо DTU, Data Transaction Unit. Тут маємо Data Warehouse Unit. Можемо скейлувати від 100 до 6000, але вони планують збільшити кількість. Також воно, на що може залежить від чого, що ще залежить від Data Warehouse Unity, залежить how many compute нодів буде, тобто кількість нодів. 100 юнітів то одна додаткова нода, то має максимум 60 нодів. Також від них залежить кількість паралельних квері, бо маємо обмеження 32 паралельних квері на Azure Data Warehouse, тому він не дуже підходить для таких завдань, коли дуже багато юзерів роблять ad hoc query на готовні дані. І також залежить кількість рідерів і брайтерів, тобто від цього залежить кількість потоків завантаження даних і вичитування даних. Якщо ми робимо завантаження дужої кількості даних, тобто терабайти, для того треба збільшити кількість юнітів до максимального, подивитися, скільки максимально нам потрібно, але не менш ніж 1000. І для того у нас маємо більшу кількість потоків, які можемо використовувати для паралельного завантаження даних. І також від юнітів залежить розмір транзакції. Одна транзакція на одну дистриб'юцію має ліміт 1 гігабайт даних, тому 1 терабайт даних. І одна транзакція на одну дистриб'юцію, тобто на весь кластер маємо 60 терабайт, але розмір то для 100 юнітів. Тобто чим більше юнітів маємо, тим більше розмір транзакції маємо. Там 101 терабайт, 200, 1,5 і так далі. Тобто вона збільшується. Тому, якщо робимо якісь дуже великі обчислювання і транзакція буде велика, кількість даних, то треба також збільшувати кількість юнітів. Які більш підходить для якого розміру даних кількість юнітів? Тобто скалувати ми можемо від 100 до 6000, як хочемо. Але такі рекомендації від 0 до 4 терабайт, то може бути достатньо і 400 юнітів, а може недостатньо. Там також залежить від того, які квері ви робите, які агрегації, якої складності. Але можна сказати так, що до 1 терабайту даних можна взагалі не використовувати Azure SQL Data Warehouse. До 1 терабайту даних Azure SQL DB може то краще зробити і буде коштувати дешевше. Набагато дешевше. Яке навантаження найкраще підходить це рішення? Так як це MPP архітектура і воно було мігроване з APS, Parallel Data Warehouse системи, вона орієнтована на обчислювальні агрегації на великої кількості даних. Максимальна кількість даних, які можемо використовувати в Azure SQL Data Warehouse, зберігати, це 240 терабайт. Але це 240 терабайт скомпресованих даних. Тобто завжди для факт табличок ми використовуємо Column-Store Index. Column-Store Index має дуже великий рейт компресії, і тому ці 240 терабайт – це насправді біля петабайту даних.
Ми його для workload, які потребують консолідації даних, тобто ми сконсолідуємо дані в нашому Azure SQL Data Warehouse і потім робимо якісь агреації на великої кількості, якісь трансформації, моделінг даних для якихось ad hoc репортів невеликої кількості юзерів, але для агрегації терабайтів даних або петабайтів. І так як аналітичні квері завжди опрацьовують дані батчами, то він орієнтований краще на такий тип workload. Чому він не підходить, так це для OLTP workload, там де маємо дуже багато дуже маленьких читань або записів, обробка даних row by row. Для того він не дуже підходить, бо найкраще опрацьовує дуже великі сети даних, як бачимо, в процесінг. Так само, як всі MPP розподілені системи, вони краще працюють з агрегацією дуже великої кількості даних. Не підтримуються не реляційні формати JSON XML, тобто можемо використовувати тільки реляційний формат, структурований. Тому для обробки таких даних теж ми не можемо там зберігати і обробляти їх. Це Azure SQL DB може працювати JSON і XML, тому він може найкраще підійде для цього. Щоб подивитися сценарії, які можемо використовувати, найбільше популярний це Compute Consumption, коли ми маємо якісь ресурси, дані завантажуються на Azure Blob Storage, ми завантажуємо дані на Azure SQL DB, яка в нас вже є. Робимо резюм кластеру, завантажуємо дані, агрегуємо і експортуємо дані в якийсь фінальний storage, який може бути Azure SQL DB, бо він дешевше, і ми там можемо зберігати наші агреговані дані більш high-level гранулярності для аналізу даних. І потім робимо паузу нашого кластера, щоб не платити за комп'ют ресурсів. Або взагалі, якщо нам і дані не потрібні, тобто ми хочемо просто завантажити свіжі дані, зробити агрегацію і все. Після цього ми можемо видалити наш кластер і платити менше, не платити взагалі. І потім наші аплікейшн або юзери використовують connection до Azure SQL DB, наприклад, який коштує дешевше і підтримує більше ніж 32 concurrent query для запитів. І це дуже популярний, ми найбільшість наших проєктів ми використовуємо саме цей сценарій, бо нам потрібно лише зробити агрегацію. Немає таких навантажень, які потребують ad hoc query напряму до Azure SQL Data Warehouse. Хоча пара проєктів є і таких, які аналітики роблять connection до Azure SQL Data Warehouse. Друга система, другий сценарій – це коли ми маємо неструктуровані дані і ми не знаємо навіть, є там яка цінність даних чи не маємо. Це просто якісь сховища даних. Для цього ми зберігаємо все в Azure Blob Storage або в Azure Data Lake. І потім використовуємо, наприклад, Azure Data Lake Analytics, щоб зробити, завантажити дані з неструктурованих і зробити з них структуру якусь. Тобто побачити якусь цінність для бізнесу цих даних. Робимо Schema on top of data, використовуючи Azure Data Lake Analytics з UCQL, або можемо підняти Hadoop кластер, під'єднатися до сховища і використовувати Hive для того, щоб створити якусь схему, завантажити дані до Azure SQL Data Warehouse. Там ми вже робимо якісь трансформації, агрегації, моделінг і зберігаємо, бо робимо ad hoc запити для невеликої кількості аналітиків, які вже знають цінність цим даним і можуть робити аналіз їх аналіз. Третій сценарій – це використовувати як source для Analyze Service. Ми завантажуємо дані, використовуючи Data Factory до Azure SQL Data Warehouse, використовуючи Polybase.
І потім під'єднуємо Analyzer Rises Multidimensional або Tabular до нашого сховища і робимо Semantic Layer для наших бізнес-юзерів. І вони вже підконечуються до бізнес-леєру з Excel або Power BI, або якийсь там ще табло, наприклад. Так як зараз маємо вже Analyze Your Vice в Azure Tabular, то можемо навіть створити як BI-систему хмарі, не використовуючи ні віртуальних машин, ні on-premise. Все буде як платформа за Service. Ми нічого не інсталюємо, не конфігуємо. Маємо лише сервіси, які мають high availability, redundancy. І можемо створити такий хмарний BI-сервіс для наших користувачів дуже швидко. Це теж... Якби всі три сценарії, вони опрацьовані, ми їх використовуємо, тому можу, якщо будуть якісь питання в цьому, можу розказати більше. Так, а є питання, там чи можна застосовувати той самий інтегрейшн сервіс, чи підтримує він всі ці нові сервіси, які з'являються на своєму повноцінною, маю на увазі? Тому що тут я бачу тільки в одному місці датафекти, а як, наприклад, другий сценарій реалізується за рахунок чого? Так. Так, можна використовувати Analyze Your Vice. Так, Integration Your Vice можна використовувати або on-premise, або віртуальна машина в хмарі. Якщо ви поставите Azure Features Pack до Analyze Your Vice, ви будете мати компоненти, які можуть приєднатися до Azure Blob Storage, Azure SQL DB. Також в останньому релізі вони додали компонент до Azure SQL Data Warehouse, щоб завантажувати дані локальні. Але тут треба вже дивитися, тобто вам тоді треба підтримувати вже і цей Analyze Your Vice, або VM-ку, або on-premise. Але ви можете використовувати це. Так, а мій компонент. З рахунок чого це реалізується? Найчастіше ми використовуємо Data Factory. Але в одному проєкті, коли ми його починали, ще не було Azure SQL Data Warehouse. І тому у нас все було на Infrastructure as a Service. Тобто у нас все на VM-ках в Azure було. І зараз ми робимо міграцію на Data Factory і Azure SQL Data Warehouse. Azure SQL DB, Azure SQL Data Warehouse і Data Factory. Тобто ми використовували, і зараз воно використовується, але зараз іде міграція на повністю платформа за сервіс, щоб не підтримувати віртуальні машини і не треба було там слідкувати за апдейтами, якимись availability, бо це більше коштує, якщо нам треба використовувати відказ availability нашого ЕІСа, SSIS-а, то нам треба більше віртуальних машин, це більше грошей. А якщо ми використовуємо платформу за сервіс, ми платимо тільки за те, що ми використали. Тобто за 2-3 години нашого ELT ми заплатили і все. А так ми платимо завжди за віртуальну машину, якісь сториджі. Тобто вам треба працювати, ви підняли environment, попрацювали і потушили. Тобто він не працює автоматично, там не дивиться, да, що з'явились нові дані, а треба їх там працювати. Так. Ну, завжди платимо, наприклад, за Azure SQL DB, бо їй не можна зробити паузу. Але ми так, коли нам потрібно більше ресурсів, ми скейлуємо і на більше ресурсів, робимо якісь там обчислювальні, а потім робимо scale down на мінімальний layer. І платимо просто менше. Data Factory ми платимо тільки за activity за місяць. Тобто скільки у нас кількість activity і як часто ця activity працює у нас раз на день. Ну і там виходить щось, якісь копійки. Polybase ми використовуємо для обчислювання, тому ми тільки платимо за годину-дві наших обчислювань. І Analyze Your Vice у нас зараз ще на VM-ці, і є пара POC на Azure Analyze Your Vice. Там ми теж можемо платимо тільки за Business Hours і TL години, тобто десь 10 годин на день ми тільки платимо, а пізніше робимо паузу. От. Тобто ми намагаємо в наших проєктах ми дуже часто використовуємо Azure і намагаємося відійти від on-premise взагалі.
і від віртуалок також. Але є ще там перші проєкти, коли робили, там дуже багато віртуалок, але вже зараз робимо міграцію на платформу за сервіс. От, ну, повертаючи до питання на LiveService, так, ви можете забути завантажити Azure Feature Pack для аналіз сервіса, і там будуть всі компоненти, які можна використовувати для коннекшена. І Azure SQL Data Warehouse Connection компонента в аналіз сервісі може використовувати Polybase для завантаження. Там є специфіка, як воно це використовує. Data Factory теж так працює. Там воно використовує проміжковий Azure Blob Storage, бо воно вигружає дані до файлу, а потім використовує Polybase, щоб завантажити файли. І так буде швидше, ніж напряму використовуючи OLDB. Зараз ми до цього підійдемо, бо Loading Data. Loading Data Tools, що можемо використовувати? Можемо використовувати Analyze Service, підконектитись через OLDB або Azure SQL Data Warehouse Task. Пам'ятаємо про Azure Feature Pack. Можемо використовувати Command Line Tool BCP, щоб завантажити з файлів дані напряму до Azure SQL Data Warehouse, але воно використовує OLDB Connection. Azure Data Factory з використанням Polybase або без нього. Можемо написати нашу application для цього, з нашого якоїсь аплікації робити, використовуючи SQL Bulk Copy компоненти, або з середини Azure SQL Data Warehouse можемо використовувати Polybase, щоб підконектитись до Azure Blob Storage або Azure Data Lake і завантажити дані з текстових файлів. Можемо також використовувати third-party тули, тобто це Data Platform Studio від Red Hat, це хмарний сервіс. Він працює за схожим принципом, як Azure Data Factory. Тобто він просто вивантажує дані локальні ваші з бази даних файли на Azure Blob Storage, а потім використовує Polybase, щоб швидко завантажити дані. Або є безкоштовний Data Platform Studio від Red Hat, вона зараз в бета ще, і вона безкоштовна, можна користуватись. Дуже гарно, дуже швидко працює. І маємо ще Data Warehouse Utility, Migration Utility. Це безкоштовно від Microsoft, можна скачати. Вона чим мені подобається? Вона використовує BCP, тобто там швидкість буде невелика завантаження даних. Але що там, для чого її можна краще використовувати? Вона дозволяє проаналізувати дані. Там можна підконектитись до вашої on-premise бази, вибрати таблички, і вона покаже дистриб'юцію даних. Кількість унікальних значень, як буде воно дистриб'ютитись на 60 часток. Тобто можна проаналізувати дані дуже, дуже зручно, і можна створити також репорт в Excel, який покаже, що саме не підтримується зараз в вашій базі, щоб зробити міграцію на Azure SQL Data Warehouse. Може тригери якісь, констрейни не всі підтримуються, тобто якісь такі calculation колумни, тобто воно все покаже, що, які елементи ви зараз використовуєте, які не підтримуються. Якщо ми говоримо про завантаження даних, то тут можна поділити на дві частини. Це інструменти, які можуть завантажити без використання Polybase, і інструменти, які використовують з використанням Polybase, які роблять це. Найкраще робити через Polybase, бо якщо використовувати якесь рішення без підтримки Polybase, все завантаження буде проводитись через контрол-ноду. А контрол-нода у нас одна, тому ми маємо обмеження, ми не можемо завантажити паралельно, ми можемо створити декілька потоків, але все одно у нас ресурсні ноди одні, і ми маємо обмеження на 32 query і на 1024 connection. Тому це наш bottleneck, завантаження буде не дуже швидке. Але якщо ми використовуємо якесь рішення з підтримкою Polybase, або Data Factory, або SSIS Azure SQL DW компоненту, або напряму з SQL DW Polybase,
то завантаження Polybase робить напряму через compute ноди до сториджу. А так як для того ми можемо зробити скейлінг нашого кластеру, наприклад, до 10-15 нод і завантажити паралельно через 15 нод. Це буде дуже швидко. До Azure Storage Blob Storage. І тому як best practice для завантаження даних можна почитати, це стаття від SQL CAD, Customer Advisory Team, які роблять дуже великі і складні проекти Microsoft. І це їхній досвід, як вони завантажують дані в Azure SQL DW. І там якраз best practice, як краще це робити, наскільки поділити, як експортувати дані, які потім будуть імпортуватися в кластер. Щоб у вас були окремі файли, не менш ніж 60, бо, наприклад, маємо 60 врайтерів, тобто 60 потоків, і можемо зробити 60 нод, або 15 нод, і на кожній ноді по 60 потоків, тобто буде дуже швидко завантажуватись. І якщо ми маємо 60 файлів, то ми кожен файл паралельно в той самий час завантажуємо дані. Також там є рекомендації, щоб файл був не більше, ніж 2 гігабайти, тобто краще поділити менш ніж 2 гігабайти, або якщо маленькі файли там по кілобайту, по мегабайту, то краще їх об'єднати в один великий, щоб система не переключалася між маленькими файликами, а імпортувала з великих. І також там є обмеження в Polybase. Якщо ми використовуємо Polybase, ми можемо імпортувати дані з файлів, які підтримують тільки UTF-8 або 16 кодування. Ми можемо використовувати текстові файли з будь-якими делімітерами файлів, але наша стрічка повинна закінчуватися на сепаратив, розподільник, нова стрічка. Тобто лінуксовий формат тут не прокатить. Якщо ми завантажимо дані з використанням Data Factory і вказали Polybase, а у наші файли не мають всіх пунктів, які для обмеження, то Data Factory буде використовувати завантаження Bulk Insert і через Control ноду не буде використовуватись Polybase. Тому краще це прослідкувати з конвертити перед тим, як імпортувати. Робити спліт великих файлів, які більше 2 гігабайти, для кращого перформансу. І якщо ви імпортуєте, як робити міграцію вашої існуючої бази, всіх табличок, то краще для кожної таблички зробити окремий фолдер і всі файли для цієї таблички в цьому фолдері. Так також будуть краще паралельність використовуватись. Так, демо я вже не буду показувати, бо немає коннекшену з цього Wi-Fi до мого кластеру через Management Studio, або якщо я підключусь зараз до іншого Wi-Fi, я перерву сесію, і це якийсь час згоїмо. Окей, Migration Tool, як казав, Data Warehouse Migration Utility Microsoft або Data Platform Studio RedGate. Зараз скінчимо, але я можу показати така от утиліта, де ми можемо підконектитися до нашого сервера. Є. От, тут я можу вибрати якусь базу або перевірити compatibility з Azure SQL DW. Можу вибрати до міграції і вибрати, наприклад, якусь табличку і вибрати тип дистриб'юції або distribution, або round robin, по якій колонці. І можемо побачити skew detection, щоб подивитися, який процент небалансованих даних маємо. Це маленька табличка. Там не будемо. Для великих табличок можна подивитися.
воно покаже результат. Після того, як ми вибрали якусь табличку для міграції, ми можемо там натиснути створити схему даних, тобто воно згенерує нам TSQL код, щоб створити табличку з вибраною дистриб'юцією. Можна щось змінити і створити. І якщо ми натиснемо експортувати, то воно створить два BAT-файли з використанням BCP для того, щоб вивантажити дані і завантажити. Але BCP буде працювати, це дуже вам повинні бути якісь локальні сторіджі, щоб вивантажити ваші терабайти даних, а потім і завантажити. Це дуже довго. Краще використовувати або вивантажити всі дані файли BCP, потім завантажити на Azure Blob Storage і потім Polybase, або SSISM, або Data Factory. Це можна зробити. Трошки прайсінг. Прайсінг на комп'ютер ресурси. Можна подивитися прямо на порталі, як переключаємо кількість юнітів, скільки це буде коштувати. Тобто від $1.20 за годину до 72,5 долари. Storage коштує 70 центів за терабайт годину. Тому теж треба дивитися, потрібно вам зберігати дані постійно або видаляти їх, бо це теж дуже дорого коштує для зберігання великої кількості даних. Тобто треба дивитися, чи має то бізнес-сенс для того, щоб робити калькуляцію. Розмір даних, які зберігаємо на сториджі, там не тільки дата-файли, але й лог-файли входять туди, і 7 днів інкрементального снапшоту. Кожен день робиться, якщо ми вимкнули інкрементальні снапшоти автоматичні, будуть робитися снапшоти, і об'єм даних теж додається до стораджу, за який ми платимо. Транзакції, стораж під транзакції, кількість даних, які входять до транзакції, ми не платимо нічого. І по замовченню використовується георозподілення копія, використовуючи стандарт диск, і за який ми платимо ще 12 гігабайт за місяць, 12 центів per гігабайт в місяць. Це за нашу резервну копію, якщо щось станеться з нашим кластером або дата-центром, в якому ми хостимося, то в сусідньому дата-центрі ми можемо створити кластер з нашої резервної копії. Як завжди, стандарт Region Availability, то є, якщо ми використовуємо West Europe, наприклад, то ми маємо резервну копію в North Europe. Або навпаки. Це те, що... Обмеження. 32 одночасних query можемо робити тільки. Якщо треба більше, треба інші кластери ще зробити. Це треба контролювати. Також там залежить від перформансу, який перформанс треба, то можемо мати або 32 query concurrent, або ще менше. Бо якісь query будуть потрібно використовувати більш ресурсів, ніж інші. То може зменшитись, але якщо використовувати мінімальний набір ресурсів, то можна 32 concurrent query. Даних 240 терабайт з компресією column store. Не підтримуються primary foreign key, identity, калькульовані стопчики, тригери, секвенси, курсори і мерч. Для Data Warehouse рішень мерч дуже важливий в більшості своєї. Але є воркараунди в Azure SQL Data Warehouse, як то можна зробити. Мерч, і він буде працювати швидше. Там це так, використовується партиціювання для того, щоб перевантажувати лише маленьку кількість даних, маленьку частку, і використовуючи CTAS. CTAS поняття це як Select Into, тобто ми створюємо табличку і завантажуємо дані одразу в неї, і нам найкраще, як використовуючи MPP архітектуру без практик, то краще перевантажити табличку, ніж апдейтити дані всередині таблички. Тому краще створити нову табличку, перевантажити дані з усіми змінами, а потім зробити перейменування табличок і видалити стару. Так це працює. І summary. То про що ми мовили сьогодні? Мовили про Azure SQL Data Warehouse як платформа за сервіс. Це MPP архітектура доступна в хмарі всім, а не тільки тим, хто може платити мільйони за APS системи. Ми можемо
опрацьовувати і зберігати велику кількість даних структурованих. Можемо скейлувати up-down від 100 до 6000 юнітів дуже швидко. Коли ми завантажуємо таблички, таблички дистриб'юються на 60 дистриб'юцій для того, щоб можна було паралельно виконувати запити. Обчислювально можемо створювати, існує два типи дистриб'юції: хеш і раунд-робін. Хеш використовує якусь колонку, і тільки одну колонку можна використовувати, не можемо вказати декілька. І для того треба робити інвестігейшн даних перед тим. І маємо раунд-робін, яка робить просто по кругу, копіює стрічки даних в кожну дистриб'юцію, щоб порівну було в кожній 60. Краще підходить для батч-процесінгу, для агрегації, для RAW-процесінгу, LTP, RAW by RAW, якісь курсори, то ні, не підходить. Можемо використовувати T-SQL мову для того, щоб працювати з Azure SQL Data Warehouse і розробляти рішення, але з обмеженнями, які не всі команди можемо реалізувати. Для завантаження даних краще використовувати Polybase, якщо це можливо, використовувати з Data Factory, Analyze Service або зсередини Azure SQL DW. Ну і як не маємо жодних капексів, тобто не маємо своєї інфраструктури, не маємо віртуальних машин, нічого не треба робити, і маємо низькі опекси, бо використовуємо тільки, платимо тільки те, за що використовуємо. Можемо робити паузи, не платити за обчислювання. Це дуже зручно, це працює. Як можна почати працювати, якщо у вас ще немає підписки Azure? Такі опції є. Перша опція – це зареєструватися в Dev Essentials програмі. На рік вам дадуть $25 на місяць. Кожен місяць буде $25 на протязі року. Можете використовувати їх для чого завгодно. Це не дуже багато для Hadoop, для HD Insight, там Spark або Azure SQL DW. Але можна на пару годин запустити щось, працювати. Другий – це просто створити звичайний тріал. Буде $200, але на місяць. І зараз можна використовувати, також є така пропозиція, як тріал на один місяць з обмеженням 200 юнітів. Можна замовити і не платити взагалі нічого за такий кластер. Це лінки, я думаю, може десь опублікуємо лінк, бо як з цієї конференції я публікував на сайті конференції, можна буде завантажити презентацію звідтіля. Все, дякую. Якщо є зараз питання, або це мій мейл, можна питати про сценарії, про міграцію. Якщо будуть питання з цього приводу, можете питати. Я думаю, у мене є більше, як з цієї теми, це початковий рівень, маю ще доповідь про Azure SQL Data Warehouse, але advanced topic, тобто там про такі речі, як використовується concurrency, як це працює, як менеджити data movement, best practice використання, такі тематики більш high level, і я з Женєю розмовляв, ми зробимо за 2 тижні цю презентацію. І потім я ще готую презентацію для девелоперів, як best practice для міграції. Як робити міграцію, які маємо воркараунди, щоб обійти обмеження. То, може, теж пізніше зробимо, теж, якщо буде цікаво. Це все. Щось пишуть, так. Угу. Так, основні альтернативи від інших. Так.
казав, що маємо окремо комп'ют-ресурси і storage-ресурси, то Redshift має разом. Якщо ви купляєте і кластер, то на ноді кластера у вас і дані зберігаються. Ви маєте як CPU memory, і також storage на тому самому ноді. І ви не можете окремо скейлити up або down дуже швидко, бо у вас storage на тій самій ноді. Якщо ви хочете більше ресурсів, ви купляєте більше нодів, і це більше сториджу, але вам не треба більше сториджу. Ви маєте, наприклад, 100 терабайт, а сторідж у вас буде під 600 терабайт. Ви платите за 600 терабайт, а використовуєте лише 100 терабайт тільки тому, що вам потрібно більше CPU або memory. І також Redshift не може скейлуватися швидко, тобто там не можна так просто ползунок передвинути і зробити скейлап. Для того, щоб зробити скейлап, вам треба зробити бекап кластеру, видалити старий кластер, зробити новий кластер і зробити рестор даних. Інше рішення – це Snowflake. Snowflake – це окрема. Вони теж базовані на Amazon інфраструктурі, але вони як окрема компанія позиціонують себе. От, і у них там теж, у них краще, у них теж подібна архітектура до Azure SQL Data Warehouse, у них окремо storage від compute ресурсів, теж можна паузу робити ресурсів, ну, то можна так, я б сказав, то основний такий конкурент. Але в чому зараз недолік Azure SQL Data Warehouse, що маємо обмеження 32 query, і добре би мати вже зараз replicated table. Бо replicated table то дуже допомагає з перформанс сторони. Бо зараз лише можемо round robin або hash, distribution, і як все одно ми генеруємо якийсь data movement, це все одно якийсь час, якісь ресурси. Такі альтернативи маємо. Тобто Amazon речі. Стрімінг підтримується? Для реал-тайму? Ні. Там, тобто він для агрегації, якщо треба дані стрімінгу завантажувати про це. Ну да, то есть, когда получается, ну, кейс реал-тайм аналитики, когда данные, то есть, поступают по там queue, да, или по стриму Data Warehouse, соответственно, они постоянно в синке. Тут можна об'єднувати, якби сам Azure SQL DW він для того, щоб зберігати і обчислювати дані, а якщо треба завантажувати дані з стрімінгу до нього, то можна використовувати або Azure Event Hub, або Azure IoT Hub, використовувати Azure Stream Analytics, тобто Azure Event Hub це у нас як Kafka. Тобто він просто приймає дуже великий потік даних, івентів, мільйони івентів за секунду, передає, наприклад, до Azure Stream Analytics. Azure Stream Analytics робить якусь преацію, наприклад, нам не треба зберігати low-level granularity по секунді, а нам треба дані за хвилину або там за 5 хвилин. То Azure Stream Analytics робить такий препроцесінг, агрегує і пізніше там зберігає сториджу, і ми робимо імпорт до Azure SQL DW. Або можна зробити HDN Kafka, кластер Kafka на HDN сайті і теж саме зробити. Якщо потрібно більше гнучкість рішення, хочете як налагодити щось краще, ніж Event Hub вам пропонує, то можна використовувати Kafka на HDN сайті. Ну, тобто сам він не підтримує ніякі функціональності, але спасибо. Просто я можна... тому, що да. В Амазоні є аналог. Є аналог для Redshift, тот же Kinesis, який дозволяє. Ну, Kinesis то як Azure Stream Analytics. Да. То теж окрема сервіс, так? Так, да. Там є, так. Да, теж можна робити аналітику, яка йде непосредственно на даних, да, які вот тільки-тільки приходять. Ну, видимо, похоже. Так. Так, то дуже багато сервісів. Як в Azure дуже багато сервісів, які можна як один до одного по функціональності сказати, такі в Амазоні є. Вони завжди один, як одного підстьогують і
намагаються мати такі самі сервіси. Конкуренція, да. Так, так. І ще вопрос, то есть індексів теж нету, да, получается? Є індекси, можемо, ви можете так, найкраще використовувати ColumnStore індекси, і пару місяців тому вони зробили можливість зробити secondary RowStore індекс, тобто можна, головний буде кластерити ColumnStore індекс, а для якихось query зробити non-clustered RowStore індекс. Індекси підтримуються, можна створювати. Так. Ще питання. Все. Якщо питань немає, дякую вам дуже, що під'єдналися, послухали. Пишіть питання. Може, якщо будуть, ще раз мій мейл.